Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про акустичний концерт, який відбудеться у Дніпрі, та інші цікаві заходи для містян та гостей міста. В гостях нашої студії директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сидура Яна Куницька, фронтмен гурту «Другий космонавт» Герман Дунаєв. Вітаю вас. Вітаю. Говоримо сьогодні про прекрасне, про позитивне. Так, у нас відбудеться концерт. Що буде представлено глядачам? Ми будемо грати акустичну програму, авторську, пісні, які ми складаємо. Ось. Частіше за все ми граємо у повному складі, у такому електричному звуці, скажімо, барабани, електрогітара. А цього разу буде акустика, кахон, такий барабанчик, і бас-гітара. Тобто такий теплий ламповий формат. Все авторське? Все авторське. Хто виступатиме? Виступатимо ми. Тобто я і зі мною ще мої друзі, гурт «Другий космонавт». Так. Діма Міхно, басіст, і Іван Панов, барабанщик. А ви хто в гурті? А я соліст, я співаю, складаю пісні та співаю. Ну, як знаємо, концертну програму готувати досить кропітка така робота. Скільки ви готувались, яких зусиль доклали, і чим можете цього разу здивувати, на відміну від інших разів, публіку? Як я вже казав, частіше за все ми виступаємо у електричному звуці. Цього разу акустика – це щось таке, щось тепле, те, з чого зазвичай починаються пісні. Це та сама душевність, те саме тепло, яке відчувається одразу при складанні пісні. Тобто буде максимально тепло, максимально душевно. Мені хотілося, щоб всі глядачі ближче сіли, щоб ми, можливо, не так співали, як більше спілкувалися з усіма. Де та коли відбудеться концерт? Концерт відбудеться у будинку архітектора, сцена театру «Крик», 26 серпня о 18:00. Чи всі квитки вже розпродані? На жаль, поки не всі, але місця є і вистачить на всіх. Ваш основний меседж, от коли готують люди так концертну програму, то чи якісь очікування в них є? Ваш основний меседж до публіки, до глядача? Ми завжди, як сказати, топимо за те, що треба бути собою, треба відчувати себе, треба розуміти себе і відкривати з нової сторони. Ми себе відкриваємо як космонавтів, ось глядач себе відкриває якось у наших піснях, і ми цьому дуже раді. Тобто свою музику відправляєте і в космос? Так, ми можна якось так сказати. Ловимо коннект. А скільки років існує ваш гурт і в чому саме його родзинка? Ви сказали, пов'язано щось з космосом. Чому? Гурт фактично існує вже 5 років, але за останній рік ми зробили такий реформат. У нас змінився склад, змінилися пісні. Основний меседж, як я вже і казав, у нас пісні не лише про космос, ось, але і про звичайні речі. Тобто ми такі космонавти на Землі. Якось так. Ви зазначили, що все авторське, ви самі пишете все, так? Я пишу слова. Угу. Я пишу якусь основу для музики, а вже з хлопцями ми на цей скелет нарощуємо такі м'язи і потім вже показуємо слухачам. Цей концерт, що буде представлений, акустичний концерт, як довго, скільки часу ви його готували? Чесно кажучи, не так багато, бо зазвичай ми цю ж програму вдома репетуємо, граємо. Ось, якщо нам потрібно для електричних концертів база, барабани, то для акустики ми просто заварюємо чайок, сідаємо на кухні і просто душевно граємо. Ось, тому стіни не роблять акустику, чи це певна кухня має бути? Я так розумію, це потрібна певна кухня. Але що цікаво, що у будинку архітектора у театрі «Крик» є своя унікальна акустика. Ось, і нам самим цікаво, як це пролунає там. Пане Герман, чи важко у цей час організовувати концерти? Я б не сказав, що важко, мабуть, дуже важко. Дуже важко, коли багато знайомих, хто роз'їхався, хто пішов служити. Багато людей, на жаль, не приходить на концерт, але ми робимо все можливе, щоб долучати людей, показувати себе, знайомити себе з новими людьми. Ось, сподіваємося, що люди прийдуть, що буде багато людей.
Ось, люди вже йдуть, і це круто. Чи допомагав вам хтось, чи залучались чиєюсь підтримкою? Так, завжди залучаюся підтримкою друзів, рідних, завжди підтримують. Так. Яка тривалість концертної програми буде представлена? Дивіться, ми робимо висновки, що, наприклад, двохгодинний концерт – це трошки складно. Перевтомлює? Не так нас перевтомлює, як слухачів. Просто висидіти 2 години – це непросто. Тому вирішили зробити програму десь година-півтори години, щоб воно краще хай пролетить ось так цікаво, ніж хтось буде сидіти, там щось йорзати, виходити кудись. Година-півтори години, десь так. За час війни складно всім стає, і тим паче творчим людям. Що у вас змінилось, на що, зокрема, вплинуло, і що ви відчули саме в своїй діяльності, саме в творчій діяльності за час війни? Ми одразу ж вирішили, що ті пісні, які ми писали до цього, а ми писали російською, що ми будемо нові пісні складати вже на українській мові. Тож, з початку повномасштабного вторгнення усі пісні, які ми складаємо, лише українською. І, чесно кажучи, я для себе відкрив це, новий космос. Новий космос писати українською – це великий кайф. І великий кайф, коли ти написав пісню, слухаєш і думаєш, ого, ото воно так може лунати. Ваші пісні десь в альбоми створені, десь записані. Хто і як їх може почути, послухати, крім відвідування концерту? Почути можна, по-перше, або на концерті, або, наприклад, у нашому телеграм-каналі. Є в нас телеграм-канал «Герман Дунаєв, другий космонавт». Там є такі демо-записи. Це не студійний запис, це така домашній варіант. Ми зараз пишемося. Зараз активно займаємося записом і сподіваємося, що найближчим часом ми випустимо, якщо не альбом, то хоча б кілька синглів. Бажаємо вам творчих успіхів і дякую, кращої дякую. Реалізації всього, що ви плануєте. Дякую. Пані Яно, чим порадуєте ви нас? Що готуєте, що можете анонсувати? Люди чекають якогось натхнення, якоїсь ейфорії, чогось прекрасного. Чесно, ми вже ми завжди цим займалися. Да? А за час війни ми весь час займаємося натхненням, тому що без нього неможливо насправді. І це дуже важливо і для слухачів, і насправді для творчих людей. Тому що коли людина щось створює, музичний контент, поетичний контент, візуальний контент. Все одно потрібен глядач. Тому що ти розумієш, чи тим шляхом ти йдеш, коли ти маєш відгук. І, власне, я, звісно, директор школи Сідура. Але у даному випадку я ще член спілки архітекторів. І так сталося, що фактично вже рік я виконую обов'язки такого арт-директора, арт-простору будинку архітекторів. Тому що сцена театру «Крик» і будинок архітекторів – це одне те саме місце. І вже рік, навіть трошки більше, ми займаємося тим, що ми надаємо цю площадку, цю платформу для творчих людей з різними проєктами. І от так сталося, що за найближчий тиждень в нас Герман – це вішенка на торті, це 26 число, другий космонавт, але починаємо ми такий маленький свій творчий марафон завтра, 19 серпня, о 18-й, знову ж таки, 00, відбудеться концерт проєкту «Хвиля», це поетично-музичний проєкт, він поєднав насправді 4 талановитих, класних людей, 2 поетів – це Євген Лесін та Сніжана Біла, яку дуже добре знають в місті Дніпро, і молодих музикантів Микиту Кутового і Олександра Архіпова. І вони створили отакий проєкт, який, власне, вони от створили, до речі, 8 червня 2022 року, вже під час війни. І основна мета цього проєкту – це працювання українського контенту, тому що вірші – це виключно українське. Це 2 автора, вони читають виключно своє. І музика, що лунає,
Я колись спитала, чи то акомпанімент, вони сказали ні, у нас ще члени проєкту рівноправні. От, це таке поєднання, от, і це не акомпанімент, а це така гармонія, да, слова та музики. Щодо музичного контенту, це контент музичний, що пише Микита Кутовий. От, і дуже рекомендую всім завітати, тому що це теж дуже така душевна, лампова атмосфера, от, в якій можна подумати про життя, тим більше конкретно. Цей концерт, на жаль, Олександра Архіпова не буде, вони будуть втрох, але зветься він «Найдовша подорож», і це така історія про життя. От. Дуже заінтригували, це, так. Це буває так, дуже-дуже в їх якби, виконанні, дуже лампово і дуже душевно. Взагалі, вірші під музику – це щось таке, ну, особливе. Воно окутує так з двох сторін і, ну, дуже кайфово. Ну, рекомендую. Воно, чесно, воно відчувається геть по-іншому, ніж просто поетичні читання, не поєднані з музичним контентом. Так. Тому всіх, хто знає, що таке хвиля, звісно, запрошую. Хто не знає, приходьте, вам теж сподобається. От, і ще у нас 23 серпня буде відкритий захід з вільним входом. Він зветься Art Stage Holiday. От, і там ви зможете побачити, він проводиться за підтримки Дніпро культурного, того самого, що створив, да, битву виконавців. І там можна буде почути нову програму гурту господи, Знахар. От, там можна буде побачити фокусника талановитого Андрію Фонту, і можна побачити одного з фіналістів, власне, і переможців битви виконавців Андрія Мироненка. Це крутий контент, насправді, і музичний, і візуальний, і тому всі, хто захоче провести цей день, точніше вечір 23-го, от, і долучитися до мистецтва, запрошуємо всіх, вхід вільний, захід відкритий. Чекаємо, будемо раді, повні залі. Так. Отак. Як зрозуміло, здивувати і заворожити публіку точно буде чим. Буде. Я прийду. Я вже прийду. О, бачите, як працює реклама. Плюс один. Перший. Все добре. Пані Яно, ви знаєте гурт «Космонавт» давно, як я зрозуміла. Що можете сказати про хлопців та їх творчість? Ну, чесно, це круто. Ви знаєте, у цей час дуже не вистачає іноді позитивних відчуттів. Тому що коли контент, що створює музикант, він про життя, про почуття, про різні ситуації, вони не завжди прям мега позитивні. Да? От, але це можливість насправді от долучитися до чогось прекрасного і відпочити душою, і зарядитися таким. Вони дуже позитивні, хлопці, ну, реально. І це той формат, на якому реально качає. Це драйв. От якщо вам хочеться отримати драйв навіть в акустичному варіанті, тому що, хоча ви знаєте, я, ну, музиканти всі, вибачить мене Герман, вони люблять повний формат, там, щоб повний звук був, т.д.т.п. і всяке таке. Я як слухач іноді знаю, що акустика буває більш класний, більш повний формат. Ну так буває. Це не стосується, часто. Це не стосується особисто другого космонавта, чесно. Але, ну, в мене був досвід, коли люди, ми хочемо, ми натягли техніки там. Я сиджу, слухаю, думаю, ну це класно, блін, але в акустиці було крутіше. Ну, ми для себе відкрили акустику, коли були перші блекаути, слава Богу, пройшли. То ми відкрили для себе акустику. Просто приходили на базу, вмикали світло. База укриття чи просто база? А, реп-база. Так. Репетиційна. Приходили, вмикали світло, тільки сідали грати, бах, світла немає. Що робити? Проблекаути. Ну, якби будинок архітектора відпрацював і блекаути теж, і це пов'язано от конкретно зі знахарем, того, що у нас раз був концерт. Ми приходимо там, подивилися цей графік відключень прекрасних, все повинно добре.
Сергій починає концерт і вимикається все. Ну, підготувалися, гірляндочки вімкнули, свічечки запалили, і була акустика. Це було дуже класно. У мене є фотки, вони звернулися. Не пішла жодна людина, чесно. Ось так. І так, просто от під блекаут музикант, розумієш, він може все, навіть якщо в нього немає технічних примочок. І зовсім інше сприйняття тоді у глядача цього представлення, так? Це от знаєте, коли лампове 200%, навіть не 100%, бо окрім свічок і гірляндочок, що від батарейки працює, і гітари там, ну, максимум там барабани. Клавіші у цьому випадку працюють тільки теж олдскульні, тобто піаніно можна використати. Треба, щоб всі співали. Хтось там партію гітари наспіває. Ні, ну да. Ну тобто це речі, насправді, це речі, які поєднують. Так. От ми зараз, нам дуже смішно, нам тоді смішно нам не дуже було, чесно. Взагалі, просто коли блекаут як такий закінчився, перше, відчуття було ввечері, да? Наше вимкнули світло. Виходиш так з роботи, так ти звик, що ти виповзаєш у повну темряву. Да. А тут щось якось так, і ніби ти вже звик, і ніби тобі вже не треба. Ні, ну потім до гарного звикаєш швидко, так. Але тим не менше. І оці всі ситуації критичні, вони насправді дуже поєднують. І вони поєднують і спільноту мистецьку у тому числі. І це дуже круто. Тому що, чесно, от я вважаю, що нам всередині міста, країни, нам нема що ділити, тому що місця вистачає насправді всім. І головне, що треба цінувати, це просто людське ставлення одне до одного. Ми всі різні. Комусь з нас може не подобатися творчість сусіда, ну таке буває, це нормально. Але мені здається, що це настільки, ну, не має значення насправді. Тому що кожен знайде свого слухача, кожен знайде свій напрямок. І чим більше ми будемо комунікувати між собою, причому з точки зору щось побудувати, так, тим крутіше буде нам всім. Тому що нам насправді, війна не закінчилася. І, на жаль, я думаю, це відбудеться ще не дуже скоро. Тому що ворог у нас, на жаль, дуже великий. Да, тобто ми можемо бути дуже крутими, але він великий і він не здасться так скоро. Але коли ми протистоїмо цьому всьому і вчимося не руйнувати, а от під час таких подій будувати, у нас є шанс, що коли це закінчиться, воно обов'язково закінчиться і обов'язково перемогою, ми зможемо відбудувати нову країну. Нову країну, яка буде побудована на взаємній повазі, на нормальному відношенні до культури, не по остатковому принципу. Тому що культура, як така, у всіх форматах. Мистецтво, там, літератури, наука музики. Теж частина культури і музики. Культура – те, що формує світогляд. І от так, якщо наш світогляд буде зі знаком плюс, а не з чимось іншим, ну, буде нам щастя, я так вважаю. Наближуємо нашу перемогу завдяки вашій творчості. Віримо в позитивне, мислимо позитивно, бажаємо вам творчих успіхів і найкращих лише моментів вдячних глядачів. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про акустичний концерт, який відбудеться у Дніпрі, та інші цікаві заходи для гостей міста та дніпрян. Гостях нашої студії були директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура Яна Куницька, фронтмен гурту «Другий космонавт» Герман Дунаєв. Дякую, що завітали. Дякую. Дякуємо, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».